Влучаємо до ефіру Віталія Литвина, героя України, офіцера відділення розвідки бригади «Рубіж». Я вас вітаю, пане Віталій. Слава Україні! Шановна студія, шановні телеглядачі, слава Україні! Але перед тим, як почати розмову, прошу наших глядачів долучитися до збору. Аеророзвідникам бригади «Рубіж» потрібні «Мавіки» та FPV-дрони. Реквізити для донатів ви бачите на екрані. Кожна ваша гривня рятує життя і нашим бійцям, і нашим цивільним. А ворога, навпаки, допомагає знищувати. Пане Віталію, от розкажіть так доступно, наскільки саме FPV-дрони надають вам перевагу за тих умов, які нині на Харківському відтинку, і за умови, що як би не було, але у росіян є перевага в кількості артилерійських снарядів? Так, дивіться, у росіян є перевага не тільки в кількості артилерійських боєприпасів, але й в кількості саме живої сили і техніки, якими вони проводять лобові атаки, тобто штурмують наші підрозділи. І FPV-дрони нам допомагають знищувати бронетехніку, живу силу противнику ще до підходу до наших позицій. Тобто ми виявляємо мавіками 3Т противника, потім FPV-дрони підіймаються і знищують противника, ще не розпочавши штурм. Саме, тобто противник не встигає розпочати штурмові дії, ми вже його знищуємо ефективно та якісно. І тобто наші оператори FPV-дронів працюють дуже професійно. Тобто, знаєте, це система. Система виявлення ворога і система знищення ворога, яка працює завдяки донатів наших громадян України, які підтримують Сили оборони України. І таким чином оборонці, які лишаються на нулі, на передньому краї, вони лишаються живими і неушкодженими. Я правильно розумію? Так, так, так. Тобто ворог не розпочинає штурмові дії, і FPV-дрони, і мавіки 3Т, вони оберігають життя наших військовослужбовців, тобто нашої піхоти, яка знаходиться саме на передньому краї і несе там службу. Тобто ворог не може дійти, коли в нас є брак артилерійських боєприпасів, і таким чином ми використовуємо FPV-дрони задля покращення свого становища, задля покращення взагалі ситуації тактичної, яка утворилася на тих чи інших напрямках, де виконують службові завдання наші підрозділи. І ворог переважає нас живою силою, технікою, але завдяки FPV-дронам ми можемо їх знищувати і, так би мовити, урівняти ці шанси. Отже, глядачів, знов закликаю, вбережемо життя наших оборонців. Доєднуйтеся до збору, закриємо цей збір для наших аеророзвідників. Ще тиждень тому в оперативно-тактичному угрупованні військ «Хортиця» повідомляли, що росіяни готуються перекидати додаткові підрозділи на харківський напрямок. Ви кажете, що вони переважають у піхоті. Вже учора представник відділу комунікації оперативно-тактичного угруповання військ Харків полковник Віталій Саранцев повідомив, що підрозділи перекинули з Куп'янського напрямку, і росіяни намагаються нарощувати наступ. Наскільки це відбувається інтенсивно, який характер їхніх атак? Ну, характер атак ворога не змінився з самого початку, коли вони перетнули державний кордон і зайшли в Вовчанськ та в район населеного пункту Липці. Тобто вони проводять такі фронтальні атаки, просто б'ють в лоб кількістю, великою кількістю особового складу за підтримкою оперативно-тактичної авіації. Тобто в неї дуже велика кількість оперативно-тактичної авіації на тому напрямку, велика кількість керованих авіабомб, тобто де вони не можуть, знаєте, захопити якусь позицію, якийсь спостережний пост або взводний опорний пункт, вони просто його знищать великою кількістю вильотів оперативно-тактичної авіації, що скидає велику кількість керованих авіабомб на голови наших захисників. Сотницький Козачок – цей населений пункт в зведеннях проєкту Deep State, як такий, в який зайшли росіяни. Чи можете підтвердити таку інформацію? І взагалі в районі яких населених пунктів нині точаться основні бойові дії? Дивіться, я не можу не підтверджувати зараз ніяку інформацію, тобто треба дочекатися офіційних зведень, офіційних речників Сил оборони України. Зараз саме на Харківському напрямку точаться бої на рубежі Вовчанську, і велика кількість зросла саме бойових зіткнень, штурмових дій. Це на Куп'янському, Лиманському напрямку, як вже казали в вашому ефірі, це і Макіївка, це і в районі населеного пункту Спірне, і Часів-Яр. Тобто якраз на цих напрямках збільшилась кількість бойових зіткнень, штурмових дій противника за останній період часу.
А я хочу нагадати нашим глядачам, що збираємо гроші допомогти розвідникам бригади «Рубіж» не лише на FPV, а й на «Мавіки». А це означає те, що наші розвідники можуть не заходити у тил ворога самі, а можуть побачити, що там відбувається, і скоригувати і артилерію, і ті самі FPV-дрони, тобто лишитися неушкодженими і цілими. Тож, долучаємося до збору. Вовчанські, Липцівські і Куп'янські відтинки лишаються головними цілями Росії. В Інституті вивчення війни аналітики констатували просування росіян у Вовчанську на півночі та те, що там діє підрозділ головного управління військової розвідки РФ. От про що це може свідчити, що вони задіють такі підрозділи? Ну, це свідчить про те, що вони не полишають все ж таки намірів повністю захопити населений пункт Вовчанськ. І, тобто, такі, знаєте, зусилля вони туди прикладають. І це і спецпідрозділи саме Російської Федерації, кількість боєприпасів, які вони застосовують на тому напрямку, кількість вильотів оперативно-тактичної авіації, яка використовується саме на тому напрямку. Тобто, знаєте, сказати, що це прям найголовніший напрямок ворога, ну, так не можна сказати, тому що в нас і є дуже такі важливі напрямки. Це як Часів-Яр, це як Лиманський напрямок, ну, та і Куп'янський напрямок. Тобто ворог на всіх ділянках фронту проводить активні штурмові дії. Він завдає активних артилерійських, масованих артилерійських обстрілів і застосування оперативно-тактичної авіації по всій лінії бойового зіткнення. Липці. Населений пункт на висоті, і от цієї висоти вже місяць вони намагаються навіть більше досягти. Минулого тижня росіяни активно застосовували там авіацію, наносили удари по населеному пункту, коли ворожа піхота дещо відступила. А яку тактику нині вони там застосовують? Зараз вони після такої, знаєте, масованого артилерійських обстрілів, масованих ударів оперативно-тактичної авіації, вони зараз знову починають пробувати штурмувати наші підрозділи. Тобто, як я і казав раніше, коли вони впираються, вони застосовують, тобто, тактику випаленої землі, тобто, щоб скидувати велику кількість вибухових речовин на наші голови Сил оборони України так, що там просто неможливо було б існувати. Вони завдали таких масованих авіанальотів, масованих артилерійських ударів і зараз знову продовжують відправляти свою піхоту на штурмові дії. Але на тому напрямку противник успіху немає. Наші підрозділи Сил оборони України там тримають рубежі і не дають ворогу просуватися вглиб саме Харківщини та в район населеного пункту Липці. А наскільки вони жваво, скажімо так, динамічно змінюють свою тактику, враховуючи ваші дії? І натомість, наскільки вам доводиться шукати часто оці креативний, такий творчий підхід у реалізації своїх задач? Це, знаєте, це взагалі ведення сучасної війни – це якесь мистецтво. Тобто повністю… Так. Пане Віталій, повертаємо вас в ефір. Так. Мистецтво війни, сучасне ведення, це дійсно якесь мистецтво, і повністю треба до кожного ворога пристосовуватись, тому що ворог міняє тактику. Тобто візьмемо від Харківщини, наприклад, до Бахмутського напрямку, противник може застосовувати таку тактику. Як проводити штурмові дії виключно силами піхоти, може проводити за допомогою підтримки техніки, броньованої техніки, танків та БМП, а може просто на квадроциклах, багі та мотоциклах просто стрімко зближуватися з нашими підрозділами, проводити штурмові дії. І якраз таки всьому цьому виявленню, по-перше, ефективне знищення ворога – це передусім виявлення ворога. Тобто розвідувальні підрозділи виявляють, а потім вже артилерійські та роти вогневої підтримки знищують. І якраз таки оце наш збір дуже доречний, тому що ми можемо ворога завчасно виявити і знищити. Не маю зараз змоги перевірити, яку суму задонатили наші глядачі, але я сподіваюся і вірю в те, що вони змогли допомогти закрити цей збір. І ще маємо хвилину. Скажіть, а підтверджується та інформація, яку озвучував речник ОТО в Хортиці Назар Волошин, що відмовляються деякі підрозділи росіян йти в атаку через втрату командирів? Так, дійсно вони відмовляються. І знаєте, зараз у ворога на таких напрямках... Чуємо вас, чуємо, ви з нами в ефірі.
Ворога на таких напрямках, на Харківському напрямку, там, на Куп'янському напрямку, там, на Краматорському напрямку, дуже низький морально-психологічний стан через те, що дуже великі втрати вони несуть. Але ворог це компенсовує великою кількістю артилерійських боєприпасів, і тобто ситуація дуже тяжка. Але ворог відмовляється виконувати накази, ворог може здаватися в полон. Тобто багато відео ми бачили з населеного пункту Вовчанська, коли ворог просто здавався в полон. Тобто це впливає знищення ворога FPV-дронами, передчасне виявлення, невдалі штурмові операції ворога, вони впливають на моральний психічний стан, що в подальшому ворог може відмовлятися. Але вони їх примусом відправляють на штурмові дії, вони створюють підрозділи, так звані як «Шторм-З», «Шторм-В», в які зганяють там людей, які відмовляються виконувати накази, і потім вже там під примусом, під загрозою життю, вони їх відправляють проводити такі штурмові дії. Отже, шановні глядачі, ще не вистачає 7 тисяч гривень, аби закрити збір для розвідників бригади «Рубіж». Хто не встиг, знайдіть цей матеріал на нашому Ютубі і доєднайтеся для того, щоб зберегти життя нашим оборонцям. Пане Віталію, я вам дуже дякую за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, за фахову і дуже цікаву розмову. Це був Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж».